Важкого пораненого на апараті штучної вентиляції легень вихідними доправили із зони АТО до лікарні імені Мечникова. 36-річний Олексій потрапив під мінометний обстріл у секторі М. Учора чоловіка від ранку до вечора оперували дві бригади лікарів. У бійця тяжке поранення голови. Декілька осколків розтрощили лобну кістку та зачепили очі. Інші просто прошили груди і зайшли в легені, шлунок та інші органи. Торкальним хірургам довелось видаляти уламки із частиною однієї легені, нирку та селезінку, вшивати кишківник та шлунок. Протягом двох днів бійцеві перелили майже 5 літрів крові та плазми. Зараз боєць прийшов до тями та самостійно дихає. В Олексія на Вінниччині дружина та троє дітей. Шансів вижити було крайне мало. Його оперували з утра до позднього вечора. Дві бригади хірургів, складні операції, которые должны принести с таким выздоровлением. В настоящее время идет с небольшой положительной динамикой. Боец пришел в сознание, и мы делаем все возможное, чтобы он выжил. Загалом протягом тижня до лікарні імені Мечникова привезли 7 бійців із зони АТО. Усі із мінно-вибуховими пораненнями і травмами.